Видозмінюється і площа Двірцева. Там повним ходом триває ремонт. Майстри вже влаштували 4 платформи для пасажирів трамваїв, змонтували фундамент і конструкцію диспетчерського пункту, а також облаштували камеру керування фонтаном. Паралельно підрядник завершує прокладати футляри та фундамент під опори освітлення і влаштовувати основу під проїзну частину площі. Загалом реконструкція Двірцевої має тривати 2 роки. Виконують роботи працівники ОНУРу за 165,5 мільйонів гривень.